ситуація дуже складна з водопостачанням. Сміляни це відчувають кожного літа, практично, коли у нас починається спека. Я хочу донести до всіх смілян ситуацію, яка вона є, без нічого не скриваючи, взагалі якась є ситуація. На даний момент КП «Водгео» протягом доби добуває з надр орієнтовно десь 8 тисяч кубів води в сутки. Якщо ми подивимось на споживання води восени, взимку та навесні, у нас немає проблем з водопостачанням, вона подається практично безперервно. Коли у нас температура навколишнього середовища піднімається, споживання води стрімко зростає. Орієнтовно збільшення споживання води по багатоповерхівкам в період спеки зростає на 5%, приватний сектор зростає до 40% споживання. На даний момент споживання води йде десь 10,5 тисяч кубів в сутки. Ну, наші надра, наші свердловини не забезпечують достатнього рівня води, щоб забезпечити безперервне постачання води для мешканців Сміли. Тому, щоб зберегти це водопостачання, ми вимушені припиняти водопостачання для того, щоб підібрати ВНС 4, 3 та 5 підйом води до рівня, щоб у нас система працювала. Крім того, підприємство на даний момент вживає оперативні заходи щодо підняття добутку води протягом доби. Зокрема, ми провели там чистку 2-3 свердловин, це десь збільшило на кубів 15 води. Перевирізали 31 свердловину, додали ще 10 кубів води. Однак не вистачає цього добутку води в сутки, щоб забезпечити цілком оці 10,5 тисяч кубів на добу. Крім того, спеціалісти, які нам проводили чистку свердловин, вони працюють по всій Україні. Зокрема, ми цікавились у них, як у спеціалістів, які мають доступ там, до всіх областей і працюють там, що ситуація з надрами, особливо з водою, критична в Україні. І на це є ряд чинників, які дійсно впливають. Це останні два роки, які у нас були, це був сезон посух. У нас не було взимку снігу і влітку було недостатньо опадів. От ця картина, вона цілком відображається на надрах, що катастрофічно впав добуток води. Якщо наші передові свердловини, я так називаю передові, добували 40 кубів за годину, 40 кубів, зараз ці свердловини дають в кращому випадку 20 кубів за годину. І тому у нас катастрофічно не вистачає кількості води, щоб забезпечити цілком місто споживанням цієї води. У такій мірі вони необхідні, щоб ми мали змогу взагалі протягом доби її подавати. От в ті періоди, коли ми її зупиняємо, то ми підбираємо воду на третьому підйомі, щоб далі її роздавати на все місто. Третій підйом у нас основний. Якщо ми зранку йдемо з рівнем 1,60 м, то на кінець дня, це на 22 години, де пік розбору води йде, у нас залишається там 60-50 сантиметрів води. Це катастрофічно низький рівень. Ми не можемо опуститись нижче, тому ми можемо підняти з РЧВ там осади, які підуть в трубопроводи і підуть в крани до мешканців. Цього не можна допускати. Ну, крім того, ми тут тримаємо цей рівень. Зараз ведемо перемовини щодо організації роботи по облаштуванню ще 2 додаткових свердловин, але це кошти великі і це процес. Ми його почали, будемо форсувати ці процеси якомога швидше. Десь, щоб нам вийти більш-менш нормальне споживання і забезпечення водою, нам треба додати близько 50 кубів води на годину. Орієнтовно це десь 2 свердловини нам можуть таке дати. От КП «Водгео» дуже інтенсивно зараз працює в цьому напрямку. Тобто можна сподіватися, що цей графік подачі води не надовго? Дивіться, ми графіка будемо триматись, коли йде посуха. Якщо йдуть опади, ми з цього графіка будемо відходити, тому що зменшується поливання городів приватним сектором. Я хочу зазначити, що приватний сектор споживає води в період, коли спека, на 40% більше, ніж в той період, коли спеки немає. Коли у нас йдуть опади, споживання води приватним сектором зменшується, і ми її подаємо протягом дня без перерв. От якщо у нас спека, то частний приватний сектор нас повністю вибиває з колії. Я хочу зазначити для всіх мешканців багатоповерхівок, бо це питання в основному задають мешканці багатоповерхівок. Вода для багатоповерхівок складається з тарифу на водопостачання та водовідведення, тому що наявна каналізація, якої вода
виходить, в приватному секторі йде тариф тільки на водопостачання. У них ціна в два рази менша, тому що там каналізація відсутня. Тому за 20 чимось гривень, ну, куб води, приватний сектор собі дозволяє поливати городи. І це є суттєва різниця. Якщо ми в багатоповерхівках платимо, ну, ціну вдвічі більшу, тому що в них каналізація, то в приватному секторі її немає. Там вигрібні ями в основному. Тобто воду там тільки споживають, а водовідведення немає. На момент введення графіку подачі води, чи буде знижено тариф? Ну, у нас ситуація така, що абоненти платять по лічильнику. У нас немає норм. Тому, якщо води немає, відповідно немає оплати. Я хочу ще раз зазначити для мешканців міста, нашого міста, щоб всі зрозуміли, це не наші примхи, ми маємо таку ситуацію. І хочемо, щоб всі зрозуміли, ми повинні йти на такі кроки для того, щоб забезпечити от всі години воду. Якщо у нас буде тільки послаблення погоди, зменшення споживання, ми з цього графіку обов'язково будемо виходити. От ми відключали воду з 2 до 5 години, сьогодні було вже з 10, тому що у нас четвертий підйом, РПЗ-сторона просіла до 0 см рівня. Критичний рівень – мінус 20 см. Ми виходимо, як можемо, з ситуації. Я прошу всіх зрозуміти, ну, і поставитись до цього з розумінням, що це, ну, така от реальність на даний момент. Ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб ці ситуації уникнути, але цей процес, ну, не робиться досить швидко. Для того, щоб отримати ті ж самі, да, дозволи на свердловини, ну, була пророблена велика робота, ми їх отримали, будемо це робити. Ну, в планах, щоб у нас наступного року такого не було. В планах є ще додатково зробити біля 5-6 свердловин. Однак шукаємо фінансування, щоб все зробити. Це не дешеве таке удовольствие, як то кажуть, зробити промислову свердловину. Інвесторська документація для виходу на прозоро, її вартість будівельних робіт біля 1 мільйон гривень. Ну, звичайно, буде там конкурс, ціна буде там менша, да? Але це 1 мільйон гривень промислова свердловина під ключ. І такі кошти, ну, їх немає наразі, щоб це робити. Ми виходимо з ситуації і шукаємо шляхи, як це зробити. Питаю, чому раніше не займалися цими свердловинами і по факту немає подачі води на РПЗ цілодобової? Для того, щоб зробити нові свердловини, необхідно виготовити проєктно-кошторисну документацію та отримати відповідні дозволи на це. Цим займались, починаючи десь з нового року, і самі проекти були на виході вже в травні місяці. Це стосується того, що нових свердловин. Стосовно цілодобової подачі води. Ситуація у нас наступна. Для забезпечення безперервної цілодобової подачі води наше місто повинно бути забезпечено, ну, не місто, це ж так, КП ВДГА повинно бути забезпечено так званими станціями підкачки. Це є частотні перетворювачі, які, коли людина, наприклад, там відкриває кран, да, є споживання води, у нас не працює не двигун на 70 кВт, а стоїть двигун там на 10-20 кВт, який забезпечує підкачку там по мікрорайонам. Завдяки народному депутату у нас є перспектива, і ми подали всі необхідні документи стосовно закупівлі такого обладнання на все місто. Коли ми його отримаємо, ми маємо надію, що у нас це буде в цьому році, за кошти соцекономрозвитку. Дані роботи будуть проведені, і все місто практично, за умови наявності води, буде забезпечено безперервною подачею води за рахунок встановлених частотних перетворювачів. На даний момент ситуація така, що у нас частково є, да, деякі мікрорайони і будинки, на яких таке обладнання стоїть. Воно є не енергоємке, воно є, ну, економічне і з найменшими втратами дозволяє КП ВДГ, я маю на увазі втрати в плані електроенергії, забезпечити це споживання, забезпечення цілодобової подачі води. В принципі, на даний момент КП ВДГ, якщо буде працювати всі підйоми на повну потужність, воно може забезпечити своїми силами таке споживання. Але це колосальні втрати електроенергії на ВНС 3, 4, 5 підйомів, де стоять великі двигуни, які перекачують воду. Ну, це, якщо таке робити, то це реально тариф буде значно більший, ніж існуючий тариф. Тому, ну, це є недоцільним.
От це рішення, яке я сказав, і ми вже йдемо до його реалізації. Тобто у нас подані всі документи, ми тільки чекаємо рішення Кабміна відповідне, якщо воно буде. І будемо проводити тендерні закупівлі на закупівлю станції підкачок для всього міста. Тобто технічний відділ КП ОТГ пропрацював повністю, яку нам необхідна кількість, якої потужності ці підкачки. Ми всі подали на соцеконом для закупівлі такого обладнання. По старому підприємству порушена справа про банкрутство. Да, вона триває, це процедура не одного дня, вона може затягнутися. Паралельно з тим, нове підприємство СКП ОТГ вже отримало частину дозвільних документів, частина ще в роботі. По всім дозвільним документам є вже проплачені аванси на їх отримання, і ми плануємо десь до кінця серпня отримати повний пакет документів, який дозволить даному підприємству вже надавати послуги. Звичайно, буде якийсь у нас перехідний період, щоб ми змоделювали цю ситуацію, щоб це було без всяких втрат, як для смілян, так і для самого підприємства, щоб вийти з цієї ситуації з найменшими втратами. Тому що це серйозний процес. Це абоненти, це юридичні особи, які є діючі угоди. Нам все це повинно перейти і зробити на нове підприємство. Це такий кропіткий процес, ми кожен крок приймаємо дуже виважено. Для мешканців міста Сміли, що у нас тариф, наскільки я пам'ятаю, приймався влітку минулого року, був введений в дію цей тариф. На жаль, це була інша каденція, інша влада була. Однак, хто бачив, є в мережах Facebook, на YouTube, як відбувалося засідання виконавчого комітету з приводу встановлення тарифу. Тобто КП ОТГ розрахувало на той момент економічно обґрунтований тариф, який відповідав рівню заробітної плати, рівню електроенергії, інвестиційній програмі та іншим показникам. На виконавчому комітеті були там торги тоді, наскільки пам'ятаю, був присутній, або просто дивився на це. І тариф приймали, який, так сказати, погодились на всі. Результат цього такий фінансовий стан підприємства. Ми всі повинні розуміти, що для того, щоб подати воду в місто, є певні затрати. Працюють люди, вони отримують зарплату. Найбільшу частину несе електроенергія. У нас цілодобово працюють свердловини, працюють насоси. Практично цілодобово працюють станції ВНС 2, 3, 4, 5 підйомів. Практично цілодобово працюють підкачки КНС. Вони практично, це велика затрата енергоносіїв. На жаль, енергоносії у нас ростають, і нам ніхто про це не повідомляє. Це рішення приймається на рівні держави. А відповідно все сидить в тарифі. Ми повинні швидко реагувати на такі підняття електроенергії, тому що вона сидить в тарифі. Якщо ми не будемо це робити, будь-яке підприємство буде отримувати фінансовий збитковий результат, тому що собівартість продукції не буде відповідати тому, що є на ринку. Так само і по КП ОТГ. На території нашого міста є частина приватних водогонів, які будувалися і за кошти містян. Є така частина. Я можу запевнити, що КП ОТГ не відмовляє в жодному разі по ремонту, по промивці даних водогонів. Цих водогонів немає на балансі КП ОТГ, тому ці послуги платні. І КП ОТГ не може обслуговувати водогони, які не стоять у них на балансі. Витрачати кошти на обслуговування водогонів своїми силами вони мають тільки на ті, які у них є на балансі. На даний момент ведуться у нас переговори по двом водогонам та по колектору, який ми плануємо вже взяти на баланс. Я хочу зазначити, що ситуацію наступну, що розумієте, враховуючи фінансовий стан нашого підприємства, діючого КП ОТГ, якщо ми беремо щось на баланс, ми не відмовляємо, ми повинні бачити, що ми беремо. А для того, щоб побачити, ми зробимо обстеження відповідне. І це процес такий, знаєте, що у нас їх на карті немає, водогони приватні. Тобто ми спочатку проводимо обстеження, в якому воно стані знаходиться, потім приймаємо рішення щодо доцільності взяти його на баланс. Я хочу довести для всіх, для розуміння ситуації, що на даний момент в самій державі, не в місті Сміла, а по всій державі, йде трансформація ринку газу. Зокрема, підприємство ТКЄ вже є повноправними учасниками ринку газу. І будуть працювати як інші юридичні особи, з деякими преференціями. На даний момент часу законодавча база ще повністю, не устаканилась. Тривають ще деякі процеси, які ми всі, вся Україна їх очікує, тому що ми не можемо провести деякі розрахунки, нема законодавчої бази, ми чекаємо.
На даний момент створений штаб по підготовці до опалювального сезону, в який ввійшли всі теплопостачальні підприємства, керівники установ та закладів. В принципі, у нас щотижнево відбуваються такі засідання, де ми проводимо роботи щодо підготовки і рівня підготовки до опалювального сезону. Сміла комунтепленерго активно займається підготовкою до опалювального сезону, проводить відповідні роботи, які заплановані у них до початку опалювального сезону. Тобто робота триває, це робота не одного місяця, це досить великий об'єм робіт, який вони проводять. Ну, крім того, наша основна мета ще в планах таке є, але ж, опять же, не від нас це все залежить, це дійти все ж таки до логічного завершення по судам з переведенням боргів. На даний момент у нас по переплаті, тобто ти, якщо сміляни знають, ну, більше знає про це, тому що це було завжди на слуху, ми вже переплатили по програмі реструктуризації 25 мільйонів гривень орієнтовно, це ми сплатили живими коштами НАК «Нафтогаз України», посуджено, і які нам мають повернути вже 14 мільйонів гривень. От ці суди тривають. Ну, маємо надію, що до початку опалювального сезону вони закінчаться, але ж не від нас залежить, тому що є суди, є судді, є живі люди, там боліють, відпустки, таке інше. Чому не надаються дозволи на відключення від централізованого опалення? Міське керівництво обіцяло зрозумілу політику у цьому питанні. Ну, у нас досить зрозуміла політика з цього питання. Я не хочу казати про ті роки, як воно видавалося, яким чином, хто чим керувався. Ми керуємося чітко з тим наказом, який регламентує від'єднання від мереж централізованого опалення. Це 169 наказ, який діє, який чітко каже, що на момент набрання чинності закону про Україну про житлово-комунальні послуги в будинках, яких було на той момент вже більше ніж 50% відключення, кожна квартира має право на від'єднання від цього від мереж централізованого опалення. В іншому випадку, якщо такої ситуації не було, є єдиний механізм, будинок іде цілком на індивідуальне опалення. Ну, крім того, є деякі об'єкти теплопостачальних підприємств, це і КП «Сміла комунтепленерго», і ТОВ «Сміла енергопродукт», які є нерентабельними. Це найдальші, найдовші точки, куди подається теплоносій з великими втратами. Такі об'єкти, звичайно, ми відпускаємо, ну, тому що їх треба відпустити, їм буде значно дешевше мати індивідуальне опалення. На сьогодні ведуться капітальні ремонти доріг по місту Сміла. Зараз проходить капітальний ремонт дороги по вулиці Чорновола. Ведуться роботи, облаштування тротуарів проходить, а найближчим часом буде проводиться заміна дорожнього полотна. Під час проведення цих робіт також буде проведено поточний ремонт по вулиці Ротондівській і частково там по вулиці Мічуріна. Учора подана декларація по повідомленню про початок будівельних робіт про капітальний ремонт вулиці Кармелюка, яку ми знаємо у Малій Яблунівці, на виїзд до Великої Яблунівки. Найближчим часом, ну, понеділок-вівторок, виїжджатиме бригада, коли вже буде отримано нами дозвіл на початок будівельних робіт, виїжджатиме бригада і буде розпочинати роботи. Також в цьому році передбачено роботи по ремонту вулиці Житомирська, яка обмежена біля автостанції, в місті, ну, те, що знаходиться в центрі, обмежена Приватбанком і магазином Комфі. Також заплановано проведення роботи, ремонтних робіт по вулиці Незалежності. Поточні роботи будуть проводитись на вулиці Севастопольська, Перемоги, Пермська. Це наша ця вулиця, яка нещодавно була після негоди, зійшло дорожнє полотно. Виготовлені проєктні документації, на сьогодні закінчуються торги по ній. Ну. Якщо коротко, також інтенсивно проводиться, якщо дають погодні умови, усунення аварійної ямковості нашим комунальником, комунальним підприємством, комунальник. Зараз бригада працює в напрямку вулиці Тараса Шевченка на вихід до Богдана Хмельницького, біля церкви, до АТБ і до вулиці Кармелюка. На сьогодні розроблений графік усунення аварійної ямковості на найбільш таких пожвавлених, на найбільш критичних вулицях.
Дай Боже, щоб були нормальні погодні умови і роботи будуть проведені вчасно. Бордюри по вулиці Чорновола. Хто контролює ці роботи? Адже там наразі проводиться капітальний ремонт дороги, я так розумію. І коли можна побачити вже кінцевий результат? Результат буде десь проведено через 3-4 неділі. На даний момент підрядник завершує облаштовувати тротуари. Бордюр дорожній, він там понижений в містах переходів. На перший погляд здається, що зараз висота його не відповідає, але після вкладання шару асфальту він буде піднятий на, здається, 5 см. Тобто бордюри там приймає понижені. Ці роботи? За якістю і об'ємами у нас заключений договір, технічний нагляд. Відвідує об'єкт раз в 2 дні, контролює хід виконання роботи. Тобто наразі там нарікань від технічного? Від технічного нагляду на сьогоднішній момент жодного нарікання не було, але вчора під організацією самовільно було перекладено плитку десь на протязі Мічина 24 будинку, тому що там після зливи була калюжа. Вони плитку переклали напротив двох домоволодінь. Тобто одразу самі побачили? Самі побачили, що вода не сходить, і вони переклали плитку, щоб усунути такий недолік. По дитячому інклюзивному майданчику підготовчі роботи вже тривають. На даний момент ми чекаємо рішення обласної ради стосовно того, щоб цей майданчик вже був затверджений. У нас є існуючий майданчик, в якому ніякому виді він є. Нам немає зараз доречності його демонтувати. Ми роботи підготовчі вже проводимо. Якщо буде рішення обласної ради стосовно цього, що вже він є, і кошти виділені, і почнеться процедура його закупівлі, всі роботи почнуться по демонтажу і облаштуванню відповідної території для його встановлення.